смертный помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, аминь. И ныне во всех час, и на веки веки, аминь. Пресвятай Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наши, святи узнайте немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духови, и ныне во всечас, и на веки веки, аминь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми порушаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне повсякчас и на веки веки. Аминь. С духами праведных померли, душу раба то спасе упокой, и збережи я блаженней жизни у тебе чоловіколю. Твоїм місці служинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, подійний чоловіка любить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і всему, що народ зійшов, і зустрічи в закованні, сам і душа упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Єдина чиста і непорочна є діло, що вам сіме породила, Годиша спасла душа. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твій, молимось Тобі весело, хай помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокидаше особшого раба Божого Юрія, і що проститися йому всякому прорішенню вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають. Небесно відпущення гріхів Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Боже, доки всякої плоті, де смерть подолав, диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував, сам Господи, покой душу усопшого слуги Твого, Юрія на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшла боль, печаль і зіткання, всяке прорішення вчинене ним словом, або ділом, або думкою, як благий, і чоловіку любить Бог прости. Бо немає людини, що жили б і не зрішила, Ти єдиний без ріка правда, Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина, бо Ти – Син воскресіння і життя,
і у покій усопшому слузі Твоєму Юрію. Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що Божий життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніші владико, благослови. Живий Христос воскрес із мертвих і живими мертвими володіє. Істинний Бог наш, молитвами причистий своїй матері, святих славних секвальних апостолів, преподобний богоносний отців наших і всіх святих, і душу новопоставлену собшого слуги Твої Юрія, оселі праведні, оселі дідок Абрама упокоїть, до праведних причислить, і нас помилуй і спасе, як благий чоловіко любить. Блаженні успенні вішує покій, подай, Господи, новопреставленому слузі Твоєму Юрію, і сотвори вічною пам'ять Христос воскрес! Христос воскрес! І смерть, і смертью смерть подала, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес! Чатається гріб, сіли до його приходу Господня. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений підлога Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душу нашу. За святими покої Христи, душу особшого з того Твого Євриди, немає болі, ні печалі, ні зіткання, але життя безконечне. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ще перед відкритим гробом і тата, і мами, дозвольте мені подякувати ще одній дуже особливій людині, яка властиво в останніх моментах їхнього життя
стали таким ангелом-охоронцем. Це він спеціально відклав все і з отцем Мироном поїхали до Львова, щоб зустріти тіло нашого батька. Це він, який став справді найкращим приятелем і тата, і мами, який так багато для них зробив, що годі все перелічити. Я хочу сьогодні тут перед їхніми тлінними останками подякувати вам, пане Василю. Пан Василь Зубрицький, справді, це є дуже добра людина. Він такий скромний, так ніколи не хотів, щоб про нього десь на великих майданах згадували. Але тут від мого тата, від моєї мами, пане Василю, щире, щире спасибі. Вам спочивають вічний світа, пане. Христос воскрес із мертвих!